Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Дітки, де готують їсти ваші мами? Так, на кухні. А у чому вони готують? У посуді. Дітки, у чому готують борщ? У кастрюлі. Яєчню смажать на сковороді. Чай наливають з чайника. Котлету кладуть на тарілку. Дітки, посуд буває різним. А яким він буває? Ось погляньте, який буває посуд. Гарний, чистий, новий. А ще який буває? Дітки, а яким іще може бути посуд? Він може бути з різного матеріалу виготовлений. Тому він може бути металевий, дерев'яний, пластмасовий, глиняний, скляний. А ось цей посуд називається порцеляновий. Це нове слово, яке треба запам'ятати. Давайте разом повторимо. Порцеляновий. Дітки, який може бути посуд? Дітки, а ще існують сервізи. Це набір посуду. Це чайний сервіз. Він складається з чашки, блюдця і чайника. Якщо ми з цієї чашки п'ємо чай, ця чашка – чайна. А є чашечки, із яких п'ють каву. Отже, чашка, з якої п'ють каву, буде називатися кавовою чашкою. А ще є столовий сервіз. Що до нього входить? Тарілки глибокі, мілкі, великі і маленькі. Дітки, який буває посуд? Давайте згадаємо. Металевий, великий, малий, чистий, новий, гарний. А ще є емальований. Посуд, який вкритий емалью. Ось погляньте. Всередині він металевий, але вкритий емалью і тому називається емальований. Повторіть разом. Емальований. Дітки, а якщо посуд вкритий тефлоном, такий посуд називається тефлоновий. Отже, що можна робити у такому посуді? У кастрюлі у чайнику можна на сковородці можна. Молодці! Дітки, а ось цей посуд називається жаровня. Це великий металевий лист із загнутими краями, на якому щось печуть. Що можна зробити на жаровні? В
такому посуді все готується добре, швидко і смачно. Повторіть. Ну що, трішки втомилися? Розімнемось. У мами є великий горщик. Мама варить в ньому борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Молодці! Дітки, посуд буває не тільки різний за матеріалом, а ще й за кольором. Ось цей чайник, він червоний і зелений. Якщо поєднати ці два слова, то вийде червоно-зелений. Ця сковородка, вона червона і жовта. Спробуйте поєднати ці два слова. Що у вас вийшло? Червоно-жовта. В цьому сервізі чашечка блакитна, а блюдце рожеве. То який буде сервіз? Блакитно-рожевий. Молодці! Дітки, а чи бачили ви фільми про велетнів? А уявляєте, який в них посуд? Ось погляньте, якщо цей посуд великий, то у велетнів він величезний. Якщо посуд глибокий, то в них буде глибочезний. Якщо товстий, товстезний. А якщо широкий, широчезний. А якщо довгий, довжелезний. Молодці! А уявляєте, як важко в такому посуді готувати? Якщо ми будемо підставляти на початку слова частинку «не до», то дізнаємося, що тоді могло статися. Ось, наприклад, варити – не до варити. Смажити – не до. Пекти – не до. Молодці! Дітки, а давайте зараз складемо розповідь про посуд, який вам більш сподобався. Наприклад, це чайний сервіз. Він складається з чашечок, блюдець і чайника. Чашечки блакитного кольору, блюдця – рожевого, а чайник – блакитно-рожевий. Спробуйте розповісти ви про той посуд, який вам більше сподобався. А зараз інше завдання. Я спробую декількома словами описати певний посуд, а ви спробуйте здогадатися, що це. Нова, чиста, металева, порцелянова, пластмасова, глибока, мілка. Це тарілка. Інше. Металевий, емальований, електричний. Чайник. Спробуйте ви загадати певний предмет посуда і щоб ваші близькі відгадали. Дітки, що нового на занятті ви сьогодні дізналися? Які нові слова вас зацікавили і ви запам'ятали? А на сьогодні заняття закінчено. Пока!